Земле моя мила, пісня колискова, яка мелодійна твоя рідна мова, як вода струмочка ранньою весною, як у лісі пахнеш квітами й сосною. Ти така багата нивами, хлібами, розквітаєш буйно пишними садами, зоряними ночами, ніжними світанками, золотими росами, сонячними ранками. Славна Дніпром сивим, синіми Карпатами, липами, тополями, вербами креслатими, слава тобі вічна, слава немируща, бо ти усім мати свята невсипуща. Скільки тебе мучили, били і топтали, сікли дрібнокулями, бомбами орали, та ти оживала ранньою весною, а ранком мивалась дрібною сльозою. Схаменіться ж, люди, землю продавати. Земля в нас для того, щоб сіять, орати, кидати зерно в ниву, щоб зросла зернина, щоб зростила мати хлібороба сина.